Зест мультивітамін. Тришарова форма, де вся денна норма. Знайди свій Зест. А просто зараз останній поєдинок у команді Дорофєєвої. І ми запрошуємо на ринг фінансову менеджерку з Кіпру Євгенію Тананаєву. У нас є групи та організації під назвою «Українці на Кіпрі». Кожного тижня, кожні вихідні проводяться мітинги на підтримку України, на підтримку наших бійців. Та авторка пісень з Білої церкви Наталія Миколаєнко. Цей час особисто мені допомагала музика по-справжньому. Я зрозуміла, що це, в принципі, сенс мого життя, і все, що я робила, це писала. Я написала альбом, виступала на благодійних івентах. Ми ж українці, ми не втрачаємо надії, не втрачаємо сил далі продовжувати жити. Сьогодні ви не почуєте наш виступ і пісню, тому що вона написана російським автором. Але не дивлячись ні на що, я дуже рада, що голос продовжується, що мільйони українців мають змогу дивитися цей крутий, нереальний проєкт. І це ще один доказ того, що ми абсолютно непереможна нація і що наш голос звучить всюди. Я... Дівчата, хочу вам сказати таку річ. Кожної з вас є своя манера співу, і вона крута. Але я розумію, що значить сцена для кожної з вас. Я знаю, як ви багато працювали. Я знаю, що ще там вночі ви були разом із педагогом на заняттях, як ви там виспівали. Я хочу далі дати шанс Наташі, тому що я відчуваю, що вона стане суперзіркою. Наталія Миколаєнко, вибір тренера зроблено. Наталя проходить далі, залишається в команді. Вітаємо тебе, Наталю. Женя залишилася і зараз може її вкрасти саме Потап, підтримати Надю. Отже, Євгенія Тананаєва. Як вона співає, ви чули? Наші правила ви знаєте, ви можете вкрасти цю талановиту вокалістку. 10 секунд. На жаль, Євгенія, час вичерпано. Давайте поаплодуємо Євгенії, цій чарівній дівчині, яка сьогодні фантастично співала. Ура! О, Господи! Проєкт «Голос» є в багатьох країнах. І для мене було дуже важливо проїхати саме в свою країну і саме вдома приймати участь у своєму шоу, в українському. Це для мене дуже важливо. Дякую вам за це. Ваші слова. Євгенія, до зустрічі. Дякую. Дякую вам дуже. Дякую вам. Вона чарівна. Клас. Дивись «Голос країни» о 21:00 на «Київстар ТБ».